українців, я думаю, ніхто не сумнівався. Але акція переросла всі наші очікування, і люди просто не поміщаються. Тому велике прохання для всіх, хто вже подарував подарунки. Перейдіть, будь ласка. Varşava da Rusiya səfirliyi qarşısında etiraz aksiyası keçirilib. Bu haqda Ukrayna kütləvi informasiya vasitələri məlumat yayıb. Yüzlərlə insan Rusiya səfirliyinin qarşısına toplaşaraq, işğalçıların Ukraynadakı törətdiyi qarət əməllərinə görə səfirlik binasının qarşısına paltar və məişət əşyaları yığıblar. Презенти я вам цей час, так же огромна просьба до Клопаку. Поїхав Зеленський на Новгород зі своїм поправом сторони Гостини. І є дуже дуже просьба, щоб ще допомогти її розгодовувати шпиталь. Бо знову є дуже рано. Все те, що у Києві і Чистєво, зараз я не знаю. Запрошаю. Але просьба зосередитися всього на травніках. L'acqua brascia in другую сторону. Другую сторону. Спеціальний плакат під Україну. Покані, починаємо поволі нашу акцію. Также по раз останній звертаючись з огромною просьбом до тих, хто вже заставили свої презенти. Щастя, прошу на нашу сторону вулиці. Дуже дякую. Але по пасах, так. І переказує голос до пана Мирослава. Пане Мирославе, прошу. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шановні, ми бачили, як російська армія грабує українські доми. Пане Самові, трошки далі, на радіо будемо. Вони потрібно те, що